Аварія, у якій загинула жінка 1950 року народження, трапилась близько 8 ранку у Тернополі. Виїхавши на місце, було виявлено літню жінку, яка їхала на велосипеді. ДТП відбулося на перехресті вулиці Гайова-Будного. Другим учасником ДТП був водій вантажного автомобіля «ЗІЛ». Лікарі намагалися надати першу допомогу, врятувати жінку, але жінка не вижила, померла на місці. За попередньою інформацією, водій вантажівки зачепив велосипедистку заднім колесом. Впавши, вона отримала травми, несумісні з життям. Триває слідство. Водій каже, що буцімто просто почув крик, загальмував зразу і вийшов з автомобіля. А велосипед цілий, так. Тобто, якби відбувся переїзд чи щось таке, тобто по характеру пошкоджень велосипеда взагалі ніяких не було. Впав велосипед, все. Водія вантажівки забрали для освідчення та перевірки на вміст алкоголю. Очевидців аварії поліцейські просять телефонувати на лінію 102.